людей, які вийшли за реформи, за зміни, сказати своє слово за Україну. Вчора, вірніше, позавчора я була в Києві і виступила на третій міжнародній конференції «Шевченко єднає світ». Мій виступ був сприйнятий неоднозначно. Була дуже така, знаєте, шанована спільнота, велика кількість міжнародних учасників, послів, академіків, професорів, тобто люди, які прийшли на цю конференцію сказати своє слово про Шевченка. Звучали його вірші різними мовами. Також було включення відео Аміни Акуєвої, яка прочитала Шевченка на чеченській мові переклад. І знаючи про нашу проблему, ви знаєте, я помітила, що не дивлячись на те, що замовчується дуже сильно і ЗМІ затримує наші публікації, блокує, випускає навіть такі брехливі публікації «Stop Fake», що двічі вкрадено Шевченка з центральної площі міста Вінниці, так от же він стоїть. І фотографія отого тієї паркової скульптури, яка знаходиться біля краєзнавчого музею. Попри все те, нашу проблему знають. І теж спільнота глибоко обурена всім тим. Але велика кількість людей, ви знаєте, в цих вишиванках, що мене обурило, є псевдопатріотами. Тобто вони вважають, що боротися за Шевченка можна, сидячи на дивані, спокійно, вдягнувши вишиванку і процитувавши вірш Шевченка. І цього досить. Насправді Шевченко закликав до боротьби. І тому ми виконали лише першу частину заповіту. Поховали Тараса Шевченка, так як він заповідав на Чернечій горі в Каневі. А решта тих закликів, які він закликав до боротьби, український народ гуртуватися, встати з колін, вони залишилися лише поки що закликами. І тому ми повинні реалізувати усе те, що намітили з вами, відстояти нашого пророка нації, згуртуватися всім разом і не дати споплюжити честь і гідність України, виступити разом проти внутрішнього ворога і зовнішнього ворога, тому що не можна подолати зовнішнього ворога, якщо ми будемо в нашій державі мати ось такі вияви корупції, олігархату, процвітання, коли офшори процвітають, коли замість того, щоб згуртуватися, ми бачимо, що люди, які при владі, просто грабують країну, декларують космічні статки. В той час, коли країна зубожіє, коли прості люди віддають останні для того, щоб підтримати хлопців на фронті. Волонтери вже не мають сил, але з останніх сил стараються допомагати своїм побратимам, допомагати хлопцям на фронті, дітям, які знаходяться в зоні АТО. От, і по Україні. Сиротам. Але президент в цей час торгує із окупантом. Продовжує ось це блюзнірство. Україна перетворюється в поліцейську державу. Ми не маємо права мовчати. Ми це право втратили на Майдані, тоді, коли наші побратими в зоні АТО пішли в небеса, коли вони розпочали боротьбу, а закінчувати її поручили нам всім. Тому ми повинні боротися. Ми прийшли сьогодні до поліції запитати. Нехай поліція дасть нам оцінку отих подій, які відбулися. Я вважаю, що чесні поліціянти повинні ставити це питання своїм керівникам або скласти відповідний значок і сказати, що ми в цьому участі не беремо, тому що це є проти закону, це є проти людей.
В нас також багато питань до нашої поліції, також і в Вінниці. Ви знаєте, ті події, які відбулися на Майдані Шевченка, коли поліція покривала злочинців, коли за допомогою поліції фактично стався побиття, напад на Майдан Вінницький, на Майдан Шевченка, коли вивезли Шевченка на машині, в якій були заклеєні номери спереду, ззаду вони все ж таки були видні. І Шевченка вивезли в супроводі поліції. Поліція перешкоджала тому, щоб наші майданівці наздогнали ту машину. І на їх очах, на червоний колір, поїхала ця машина для того, щоб втекти від наших хлопців, майданівців, коли побачила, що є погоня за нею. Поліція не зупинила порушників, які їхали на червоний колір. А більше того, все це відбувалося від згоди поліції. Нехай поліція нам пояснить, що сьогодні відбувається в Україні і, зокрема, в Вінниці. Чому побили майданівців? Чому постраждав наш юрист Валерій Палій? Чому його побили касетом по голові, і він був в тяжкому стані доставлений в лікарню? Поліція повинна нас охороняти, але ми бачимо навпаки, вона фактично чинить злочини. Це злочинці в погонах. Правильно. Ми не маємо допускати цього і не повинні мовчати. Знати її. Тому ми повинні зараз з вами чітко поставити питання перед нашою поліцією. Що відбувається сьогодні в країні? Що відбувається у Вінниці? І кому служать чи прислужують поліціянти? Чи поліція з народом? Чи поліція покриває злочинну владу? Покриває. Друзі, я вас закликаю всіх згуртуватися. Ми повинні завтра зробити мітинг і показати нашій владі, що ми не згодні з тією ситуацією, яка склалася сьогодні в Україні. Ми підготуємо звернення і подамо і в обласну раду, і в міську раду, і до поліції. Я закликаю голів громадських організацій підписати це звернення, щоб показати, що ми єдині і що наша позиція незмінна. Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякую, Світлана. Світлана Бевш. На виход поліції. Дорогі друзі, я хотів би від себе і від вас ще раз подякувати пані Світлані, що вона зуміла таки виїхати в Київ і там на круглому столі, де були міжнародні представники різні з усіх організацій, що прославляли Шевченка, виступити і показати ситуацію, яка відбулася у нас в Вінниці з пам'ятником, з погруддям Тараса Григоровича Шевченка. Дякую, пані Світлана, ви робите дуже велику справу. Ви дзвоните на весь світ разом з нами, і світ нас чує. І я сподіваюся, він не дасть спокою цим негідникам, які сьогодні, оцим клопам, які сьогодні п'ють кров з вінничан і з українців. Дорогі друзі, дозвольте мені запросити до мікрофона депутата міської ради Ганну Давиденко. Прошу. Слава Україні! Дорогі українці, дорогі друзі, по-перше, я хочу подякувати усім, хто не побоявся сьогодні прийти під стіни Вінницького управління поліції і заявити про свою позицію. Я хочу нагадати, що вчора зранку влада жахливими методами, ставлячи на коліна людей, які воювали на сході нашої держави, захищали нашу незалежність, вони їх били, ставили на коліна і таким чином завозили в автозаки. Скажіть мені, будь ласка, я ставила це питання собі вчора цілий день. Чим ця влада відрізняється від влади Януковича? Чим? Ганьба! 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 Ганьба!
відповідь на своє запитання, і я хочу поділитися ним з вами. Ця влада відрізняється лише тим, що вони прийшли на крові хлопців, які віддали своє життя тоді на Майдані і зараз продовжують віддавати на сході України. Правду я говорю? Молодець! Ви знаєте, мені як українці, як депутату Вінницької міської ради, як жінці, як мамі, мені соромно, що вчора увесь світ побачив, якими методами діє сьогоднішня українська влада. Вона лише прикривається тим, що вона демократична, європейська, але насправді вони б'ють людей, ставлять їх на коліна. І я ставила собі також вчора питання, я згадувала ті кадри, ми всі з вами пам'ятаємо, як на сході України наших хлопців, наших брали в полон військовополонених і так само ставили на коліна і били їх. То скажіть мені, будь ласка, чим нинішня українська влада відрізняється від цих методів? Відрізняється чимось? Ні! Гірше. Мені соромно за дії цієї влади. Я абсолютно підтримую позицію усіх демократичних сил, які зробили вчора спільну заяву про засудження методів нинішньої влади. Я хочу вам сказати, що нинішня влада робить все для того, аби у людей не було бажання виходити на такі мирні акції протесту. Вони говорять нам, що ваші мирні акції протесту дають? Нічого. Але якби так було дійсно, вони б не били людей, вони б не піднімали руку на людей, вони б не закривали поліцію, не клали в актозаки, не порушували кримінальні справи на вигаданих причинах. А насправді вони бояться будь-яку акцію протесту. Вони будь-яку мирну акцію протесту нівелюють. Адже у тих хлопців, яких вони вчора пакували в автозаки, у них був дозвіл на проведення мирної акції протесту. І тим не менш їх закрили в поліцію. Так не мусить бути в демократичній державі. Так не мусить бути в 21 столітті в державі, в якій я живу, в якій я хочу, щоб жили мої діти. Який ми навчаємо нашу молодь, і ми віримо, що ми вчимо, тому що вони будуть розвивати Україну. Я хочу, щоб було саме так. Я не хочу, щоб в моїй країні били людей. Я не хочу, щоб в моїй країні звинувачували людей безпідставно, пакували в автозаки, били в голову людям, щоб не було неповаги до людей. Я хочу, щоб влада поважала людей, поважала кожного. Я щойно повернулася з відрядження до Сполучених Штатів Америки. Величезна країна, де живе більше 300 мільйонів людей. Дуже різна країна, дуже велика. Але вони знайшли спосіб об'єднати країну. Знаєте, на підставі чого? Я це зрозуміла там. На підставі поваги до кожного громадянина, незважаючи на політичні вподобання, незважаючи ні на що. Я хочу, щоб таке саме було в моїй рідній Україні. В країні моїх дітів і прадідів, в країні великих козаків, які все ми тисячоліттями боролися за незалежність. Невже ми сьогодні варті того, щоб нас били ногами, ставили на коліна в своїй рідній країні? Це все неправильно. Я хочу подякувати кожному, хто сьогодні наважився і не побоявся прийти сюди. Тому що влада домагається того, щоб всі сиділи по своїм норам і боялися вийти. І влада сьогодні дискредитує будь-яку мирну акцію протесту. Я закликаю усіх українців зробити висновки про цю владу. Зробіть висновки, люди. Подивіться, що вони роблять. Подивіться на те, що вони нічим не відрізняються від влади Януковича. Злодії! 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 Подивіться і зробіть, висновки. І не дай Господь, чи на чергових, чи на позачергових виборів їх знову допустити до влади. Подивіться і запам'ятайте, як ці хлопці ставили на коліна, били в голову і закривали в автозаки. І нехай ця картинка у вас буде перед очима кожного разу, коли вам захочеться послухати їхні солоденькі пісеньки з їхніх викуплених ЗМІ, кишенькових ЗМІ, які окрім брехні українцям більше нічого не несуть. Слава Україні! Я вірю в український народ, вірю в його мудрість і розум. І я вірю, що рано чи пізно, але цій владі прийде кінець. І нарешті Україна здобуде нормальних людей, які будуть за народ, які будуть чути українців. Правильно я говорю? Слава Україні! Дякую, пані Ганна Давиденко, депутат міської ради.
Дорогі друзі, сьогодні, дуже важко, попавши в Клоповник Вінницький, яким є Вінницька міська рада, залишитись мужньою і порядною людиною, якою залишається Ганна Давиденко. Дякую, пані Ганна. Дорогі друзі, дозвольте мені запросити до мікрофона правозахисника, адвоката, мужню, сміливу людину Валерія Палія. Прошу. Слава Україні! Єдинство! Шановна громада, зараз відбувається всього-навсього черговий етап посилення правлячої в Україні вінницької мафії. От те, що було вчора, це що перший раз вони роблять. Не перший, просто перший раз в таких масштабах, щоб 111 чоловік затримали, 111 чоловік піддали насильству, дійсно били, ставили на коліна, тягали за собою. А потім виявляється, що оказується і 111 чоловік тільки одному пред'явили підозру. Тобто поліція проявила себе як бандитський орган, проявила себе як озброєний підрозділ бандитський, який готовий виконати будь-яку забаганку правлячої мафії. Поліція що? Була настільки безграмотна і не розуміла, що це свідки. Вони мають ці люди, які були затримані. В жодному не було пред'явлено підозри до затримання. Тобто вони фактично перебували в статусі свідка по якійсь там справі з приводу штурму палацу Жовтневий 17 грудня 2017 року. Вони згадали справу, придумали, що під цю справу наші допровозять слідчі дії. А хто з вас бачив, хто проводив слідчі дії? Ми бачили, як били, ми бачили, як знущались, як тягали. Це ми все бачили. А що слідчі дії проводять? Ну проводьте собі слідчі дії. Оглядайте місце подій. Якого біса ви всіх підряд ховаєте і жінок б'єте по голові, падлюки? Жінок по голові! Ганьба! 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 Шановна громада, ми вчора ще раз побачили справжнє обличчя нашої влади, української влади, яка захопила владу в Україні шляхом обману, підлим шляхом захопила цю владу і тримає її. І вони били нас і будуть бити, поки ми їх не зметемо з цих посад. Тоді поліція буде робити те, що положено по закону, тому що серед поліціянтів, на жаль, ну ми не знаємо, може там є хтось, що відмовився йти бити людей, але нам такий герой невідомий. Але нам відома тисяча полківців поліцейської нацгвардійської форми, які знущались над народом України. Я звертаю вашу увагу, що ніхто з них не мав права. Нема такого в законі України, щоб брати і класти там вниз головою, чи на коліна ставити, чи тягнути людину, відносно якої немає ухвали суду. Тільки ухвала суду мала бути у поліціянта, і він її погорошує, і таким чином вже може застосовувати силу. Да. Така ж ситуація у нас, я скажу, що переслідування всіх, хто владі, тобто всі України, воно продовжує відбуватись. І при це переслідування попав навіть Тарас Григорович Шевченко. Ви знаєте, що саме поліціянти разом з Моргуновим, за вказівкою Гройсмана, в ніч 23 на 24 січня 2018 цього року вкрали, пограбували пам'ятник, народний пам'ятник Тарасу Шевченку, який ви виставили ще 15 лютого 2014 року. Після того ці мерзотники поліцейської форми, а також в інших там формах, озброєне групування цієї мафії, це гепард і муніципальна поліція, оці мерзотники, вони 23 лютого 2018 року знову вкрали друге погруддя Шевченка. І таким чином, як кажу, Вінниця побила три рекорди, вінницька мафія побила, світових рекордів. Ніде в світі такого нема, щоб валили пам'ятник Шевченка раз, ніде в світі такого нема, щоб ставили пам'ятник Шевченка вдруге, два. І ніде в світі ще такого не було, щоб другий раз вони теж його вкрали.
що поліціянти такі тупі, що вони не знали, що вони здійснюють злочин? Що у них було рішення суду на той пам'ятник? Не було. Да де тупі вони? Вони злодюги просто по своїй природі. Тому що чесна людина відмовиться сказати: Шевченка, я не маю права. Навіть тінь Шевченка впала і на неї наступати не можна. А тут, це ж не просто Шевченка вони пограли, це вони над нами знущаються. Вони знущаються над нашою національною гідністю. Вони знущаються над Україною. Тому, шановна громада, є пропозиція завтра в 9 годин ранку зібратися біля Вінницької обласної державної адміністрації, про що вже в інтернеті розповсюджено. Шановна громада, ви підтримуєте таку пропозицію? Хто за? Прошу проголосувати. Дякую. Так, а хто з вас прийде? Прошу проголосувати. Так, спасибі, дякую. Прошу пустити. Шановна громада, приведіть з собою ще інших людей. Приведіть справжніх людей. Тому що навіть облдержадміністрація не піде. Підуть тільки справжні українці. Я закликаю працівників поліції демонстративно точно так же вийти туди, до нас, якщо ви боретесь з бандитами, а не боретесь з народом України. Шановна громада, планується також у вівторок їхати на Київ. Якщо хто може поїхати на Київ, якщо за станом здоров'я, грошей нема, треба на свої гроші їхати. Я прошу підійти до Михайла Сиренчука записатись. Ми маємо виставити пікети в понеділок. Біля міністерства у вівторок, біля міністерства внутрішніх справ, біля посольства Сполучених Штатів Америки в Україні, можливо, навіть інших там, в Великобританії, як воно вийде. І звернутися до Національного антикорупційного бюро з постановкою питання про кримінальну відповідальність Гройсмана. Порошенка неможлива по закону, на жаль, Авакова. Значить, наші всіх начальничків, які приймали участь в пограбуванні Шевченка. Начальника поліції Педаса, прокурора області Соколова, який вкриває злочинниці, і Моргунова, само собою, перш за все. Синявську також. Дякую за увагу. І ще раз слава Україні! Дякую. Валерій Палій, адвокат, правозахисник. Дорогі друзі, я вас дуже попрошу говорити коротко, лаконічно, по можливості, тому що багато бажаючих виступити. Я хочу, маю честь запросити справжніх козаків до мікрофона. До мікрофона запрошується полковник полку Івана Богуна козацького Володимир Воловодюк. Прошу. Шановне товариство, в березні 2014 року коли Майдан переміг, він Олег збіжав. Але були дуже тривожні події, рівно розпочались. Всі ми сподівалися на те, що до влади прийдуть патріоти України, професійні, віддані, і будуть служити народу України і піднімати і відроджувати Україну. Натомість ми бачимо через 4 роки, що ці люди прийшли з метою особистого збагачення, з метою особистих інтересів. Готовий бізнес, Оня, багатств України і знущається над українським народом. За цей час рівень життя впав, соціальні стандарти, зарплати, інфляція, рівень злочинності. І нічого не зробило фактично для того, щоб завести основу змін. І саме головне, і діючий президент, і все верхівна влада, вона вибрала шлях, той і офіційно вибирався тут 26 років. Вони не вирішили боротися з мафією, вони не вирішили зупинити корупцію, вони вирішили очолити її. І на сьогоднішній день, я знаю, я слухаю багато фактів, робити гроші в ріст і повсюди витягнути можна. І на оборонному бюджеті в тому числі, і в бюджеті місцевих. І все це робиться зухвало. Майже не приховано, сміючись нам в обличчя. Отже, ми всі переконуємось, що сьогодні в Україні знову антинародна антиукраїнська влада. І підтвердженням тому є, яскравим підтвердженням тому є те, що відбувалося в місті Вінниці на вугле пам'ятника Шевченка. Оце ганебне виграження Шевченка, це свідчить тому, саме підтвердження. І
Чомусь вони дуже-дуже не люблять і бояться Шевченка. Є навіть зараз і термін «Шевченкофобія», на яку страждає наш Володимир Гройсман, Сергій Маргунов і багато інших. А Шевченко ж їх попереджав. Подивіться на рай тих і на свою раїну. Полюбіти щирим серцем були у руїну. Розуйтеся, братайтеся у чужому раї. Ви шукайте, не питайте того, що немає і на нові, а не тіл і на чужому полі. В своїй хаті своя правда і сила, і воля. А ще, він для таїх, вони говорив по-іншому. Схаменіться, будьте люди, велико вам буде. Розуйдуться незабаром заовані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками рою сині морі. Тобто вони не усвідомлюють себе, не усвідомлюють собі, що вони роблять. Це, знаєте, як ті люди і не можуть зупинити, схаменутись. І йдуть на чергові злочини, для зберегти свою владу, для того, щоб зберегти себе були орита. Отже, немає іншого. Ми переконалися, що ця діюча влада, вона точно повторює шлях Януковича і тієї банди. Вона така сама банда, з такими самими медленими підходами, і вчорашні події в Ігні, тому є саме підтвердження. Не така страшніша! Отже, а так і вони прийшли на рові патріотів завдяки нашим зусиллям, то вони ще страшніші і гірші. Отже, ми тут все залежить від нашої згуртованості, єдності і свідомості. І ми ж маємо всі виходити і заявляти, і об'єднувати навколо себе, навколо себе людей. І перемога буде за нами, все наше сила. Слава Україні! Героям слава! Дякую, пане Володимире, Володимир Володюк. Дорогі друзі, у нас сьогодні така цікава акція, що сьогодні тут зібралися дуже багато наших земляків, українців, справжніх патріотів з різних організацій, громадських, політичних. Але сьогодні вони просто прийшли як патріоти, як свідомі українці, як громадяни України. От я хочу запросити до мікрофона і маю честь волинянина, справжнього українця, Петра Українця. Прошу, пане Петре. Слава Україні! Слава! Вам полкий привіт від Великої Волині, великому подільському народу козацькому. Йде війна, велика війна. І частина цієї війни є війна духовна. Духовна війна – це війна за світ. Є світ Божий. В ньому на правду і на добро треба відповідати добром. І на зло треба відповідати добром. Є правда людська. Людській правді треба відповідати на добро добром, а на зло зло. Є світ сатанинський. На ньому треба відповідати і на добро, і на зло злом. Але є світ, в якому ми з вами живемо. Це світ пекельний, це інферний світ. В ньому не знаєш, де добро, і не знаєш, де зло. Льова Бернштейн Троцький возив, створюючи ідеологію нової комуністичної держави, виготовив і возив по Росії на бронепоїзді, по військах, пам'ятник першому революціонеру Іуді Іскаріоту, який рве петлю. Вдумайтеся, створювалася атрибутика, продумана, цинічна звільнення Антихриста як побудови так званого нового світу. Він встановив ті пам'ятники, їх всі знищили. Вічний пекельний вогонь, який горить по нашій землі, є ознакою вічного пекельного вогню. Тому що християнська пам'ять – це свічка. І християнська пам'ять – це капличка, де подоляни прийдуть і скажуть, у мене загинув дід, прадід і так далі, і поставить свічку. І допоки буде горіти свічка, допоки буде пам'ять. У нас на Волині, коли село було знищене, одна людина йшла на місце, де стояла церква, і ставила свічку. І ніхто не запалював вічного пекельного вогню.
оті звільнені антихристи, оті вічні вогні і оті неозначені дерева, корчі і так далі, являється символікою, атрибутою не нашого світу. Це світ навіть не сатанинський, це світ пекельний. І ці, хто йдуть із цими ознаками, з цими символами, так хочуть нас перетворити, наш народ, посути нас в пеклі. Я відбирав поліцію у місті Вінниці, я був остаточній комісії по відбору оцих хлопців, які тут стоять навколо нас і охороняють закон і порядок. Я вам доповідаю, 8000 чоловік, які вийшли на фінал 2,5 тисячі, ми відібрали десь приблизно 300-400 чоловік. І це добрі діти. Вони просіяні, вони з містками, вони з освітою, і вони стоять ось тут, і вони українці. Ми маємо знати одну. Я психолог. Я все життя, 26 років, до мого 61-го річного віку, працював в медицині і в психології. Я знаю, що таке відбір. Пам'ятайте, якщо ми будемо воювати з поліцією, ми не переможемо. Якщо ми будемо воювати з Службою безпеки України, ми не переможемо. Якщо ми будемо воювати з міською радою, я був головою депутатської комісії в Рівненській міській раді, я це знаю, ми не переможемо. Ми не маємо воювати з державними конституційними інституціями. Ми маємо воювати з мерзотниками, які групкою мерзотників, які у Вінниці віддають накази, які збирають кримінальний елемент тітушок, які формують банди, які покуповують атошників, так і чинять злочинні дії в Україні. Це не держава, це не державні інституції, це конкретні люди. І якщо ми будемо знати їх обличчя, ми переможемо. Слава Україні! Слава! Велике вітання від Вільної Волині і Вільному Кузинському краю. Дякую. Дякую, друже Петре, дякую. Дорогі друзі, Вася. Вася. Дорогі друзі, Вася Дяченко. Дозвольте мені запросити до мікрофона мого друга однокласника, учасника афганських подій, учасника революційних подій на Майдані в саму гарячу пору, тоді, коли саме стріляли, учасника російсько-української війни Вільгельм Кройц. Прошу. Доброго дня, громада. Я скажу тільки одне, що пам'ятає Вінниця і вся Україна те, що я побачив у Фейсбуку. Коли мої бойові побратими, які були на сході, в них є також влади. Може, вони випивали, але вони боронили кордон, щоб гнида російська не прийшла у Вінницю. Беркутовські скоти тримали їх на колінах. Оце сама велика біль. Атошники, де ви є? Де ви всі? Спілки бойових побратимів. За кожну образу, за кожне стояння на колінах той, хто боронив землю, відповідь не тільки перед законом, перед Богом і перед нашим народом. Хочу сказати, бійтеся, керівники наші, бо може в будь-який момент прийти той, і будемо витягувати за ноги і рубати голови лопатами. На Майдані. Майданів більше не буде. Буде кожна адмінбудівля Майданом. Боляче мені за моїх побратимів, яких принизили, які пролили свою кров, які нагороджені урядовими нагородами від президента, ставили на коліна. Оце ганьба. Ганьба! А ще я хочу сказати, хай керівники, я вдячний Ганні Давиденко, що вона одна із депутатів прийшла.
думайте, будуть вибори, люди. Передайте своїм близьким, за кого ми будемо голосувати. Кажуть, що немає вибору. Є. Вибір завжди є. Ви є. Ви є люди, яких болить. Але я знаю, що ні Господь не пробачить. І не пробачать люди за те стояння на колінах моїх бойових побратимів. Хай їм Господь буде суддєю. Але коли суддя буде народ, це буде жах. Хочу сказати за великий пам'ятник, який Небесні Сотні поставили. Я був із ними на Інститутській, коли загинув і Максим Шимко, і так. Єдиний пам'ятник атошникам і тим, хто загинув, це меч, всунутий в карту Росії, оце пам'ятник. А коли покрутця, отаке, вийшло з України. Я не згоден з цим. Я скажу, тримаємося ми всі разом. Вони бояться нас. З самого початку, коли атошні організації були коло купи, можна було щось добитись. Але принцип «розділяй і властвуй» діє до сих пір. Хочеться вірити. Я вірю. Я не надіюсь. Ми надіялись 26 років. Тепер будемо вірити, що тільки разом ми здолаємо. Симон Петлюра в 18-му році в нашій Вінниці рідній сказав: нам не страшні московські воші, нам страшні наші гниди. Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякую! Дякую! Вільгельм Кройц, учасник бойових дій, той, що боронив Україну там, на сході, де було саме пекло. Смерть вашам, треба говорити. Дорогі друзі, підтримуючи думку свого друга, я скажу, нагадаю вам, що коліївщина в Україні почалася не від того, що там дуже важко працювали українці, а за те, що їх так принижували. Мало того, що дерли з них три шкури та ще й принижували, от цього приниження вільнолюбивий дух українців не поніс. І тоді що пішло? Півень пішов по Україні плясати. Розумієте? Тому, дорогі друзі, це перше. І друге, давайте згадаємо святого Юра. Тобто, кажуть, Георгія Побідоносця, та святий Юра, який вражає змія. Скажіть, будь ласка, знищити зло — це є добро чи зло? А він знищує змія, він творить добро. Отже, нам треба знищити отого змія, який вчепився сьогодні в горло українців, в тіло України і п'є кров з нас, з вами. Дорогі друзі, я хочу оголосити вам, що підійшли два козаки наші, і ось взяли банківські рахунки і відправили кошти нашим хлопцям-побратимам, яких вчора там били, розбивали голови там, в Києві. І відправили двоє по 1000 гривень. Це Тарас Бульба, Чайка і козак Байда. Ось вони стоять, ці герої. Хто готовий відправити кошти на допомогу нашим побратимам туди, яких там побили і зараз вони потребують допомоги? Підходимо до мене, беремо ці рахунки, відправляємо через банк. Дякую. Дорогі друзі, я маю честь запросити до мікрофона Євгена, зараз, Євгена Загороднього, який теж патріот, активіст, а крім того, він ще син славного Степана Вовка. Євген Загородній, прошу. Доброго дня, шановна громада. Сьогодні в 9 годин дня ранку збігла доба для того, щоб наш президент визначився, чи він за те свавілля, яке було біля Верховної Ради, чи він разом з ними. Порошенко мовчить. Тому ми підготували заяву. Координаційна рада самопорядків самооборони Вінницької області та громадська спілка «Рух за очищення від корупції» з приводу знесення табору біля Верховної Ради.
Перше. Право на мирні зібрання та право на захист власного життя – основні свободи, які українці відстояли під час Революції Гідності. 3 березня 2018 року, виконуючи злочинний наказ Авакова, за мовчазної згоди президента Порошенко та при пособництві мера Києва Кличко, Національна гвардія України та комунальні служби Києва зухвало та з особливим цинізмом, прикриваючись рішенням суду, незаконно знесли табір мітингувальників, чим порушили статті 194, 340, 356, 365, 27 Кримінального кодексу України, а саме перешкоджання організації або проведенню зборів і мітингів, умисне знищення майна, самоуправство, перевищення повноважень пособництва і головне 5 статтю Конституції узурпація державної влади. Від сьогодні констатуємо факт, що в нас узурпована державна влада. Фактично ми маємо сьогоднішнього дня в Україні диктатуру. Тому кожен, хто зазіхає на право громадян на збори, отримає належну відсіч. Президент України Аваков, Кличко, Національна гвардія військової частини 3033 та працівники комунальних служб Києва несуть пряму відповідальність за узурпацію державної влади, введення диктатури та пособництво цьому. Необхідно, невідкладно, перше, скликати позачергову сесію Вінницької обласної ради. Хто за? Хто проти? Друге, утворити слідчу комісію з приводу подій під Верховною Радою. Третє, надати правову оцінку діям посадових осіб. Четверте, подати заяву про злочин по статті 365 перевищення службових повноважень щодо Порошенка, Авакова, Цекова, Кличко, яка передбачає позбавлення права обіймати відповідні посади. Тобто нам вже не треба навіть і відставки, і імпічменту. Є 365 стаття, яка передбачає позбавлення права Порошенка займати посаду президента. Це пряма норма Кримінального кодексу. П'яте. Звернутися до Генерального прокурора України про необхідність притягнення до кримінальної відповідальності організаторів злочину. Шосте. Звернутися до органів місцевого самоврядування та світової спільноти про загрозу диктатури в Україні. Сьоме. Громадянам України, відповідно до статті 207 Кримінально-процесуального кодексу, вжити всіх заходів щодо затримання вказаних осіб. Порошенко, Аваков, Цеков, Кличко повинні бути затримані та допитані з приводу скоєних злочинів. Євген Загородній, Координаційна рада самооборони. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Дякую, друзі Євгене. Дорогі друзі! Шановні земляки, я хочу запросити до мікрофона шановного Михайла Поповича. Ну, ви його знаєте, він сам все розкаже. Михайло Попович! Слава Україні! Вчора ми дали бій нашій мафіозній вінницькій владі чи представникам влади. Вони програли судове засідання. Ви про це знаєте, так? Вчора було судове засідання, подавав Валерій Козак і пішов з лікарні Валерій Палій побитий цією бандитською владою. Прийшло активістів, чоловік 20, і вчора в суді суддя Черняк виніс ухвалу, яка не підлягає оскарженню. Там сказано зобов'язати Вінницьку поліцію включити до ЄРДР оці всі злочини. Викрадення першого пам'ятника, другого пам'ятника, погруддя Шевченка, побиття нашого відомого правозахисника і активіста, і адвоката Палія. Тепер вони зобов'язані проводити досудове розслідування. І ми з них не слідимо, поки вони не розкриють кожен злочин. Потрібно буде, підключимо поліцію Києва. Це раз. Готується позовна заява про визнання цієї покруші, встановленою незаконно. Є всі підстави виграти судовий позов. Я говорив про те, що можна судово. Вчора були різні думки. Суди, так, да, корумповані суди, але того часу і Дорнова, і вчора Чернюк стали на нашу сторону. Значить, не все втрачено в судовій системі. Сьогодні пролягає в Україні інший. Є війна на Сході, це перший фронт, а є другий фронт. Ми сьогодні боремося з корупцією тут, у Вінниці. Корумпована влада, міська, обласна, корумпована поліція. Ви бачите, Синявського я вітав, коли він став керівником поліції, а сьогодні я плюю на таких поліцаїв.
Хіба можна було вбити? Поліція, національна поліція, ганьба вам! Вбити! Ганьба! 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 Що ви вчинили? Ви вночі викрали, фактично ви викрали погруддя Шевченка, яке було встановлено нами друге, якого є вже власник. Ви не можете брехати, що немає власника. Це Кишкар, народний депутат. Ви вивезли його на автомобілі з заклеєними номерами. І вам може поліція вивозити на машині з заклеєними номерами погруддя? Ні! Ви пропускали цю машину, як сказав наш козак Голота, на червоне світло, щоб за ними люди не поїхали, не побачили, куди ви його сховаєте, підло, вночі. Ви побили палія, за що? За те, що він захистав Шевченка, а ви хто? Татари, монголи чи українці, хто ви? Сатана! Татари! Подивіться на цю покрич, мені стидно за неї. Я також за встановлення пам'ятника героям Небесної Сотні і героям Небесних Тисяч, бо їх тисячі вже полягли. Але ж не покруч. Ми і так покручені вже цією владою фактично, цим життям. І тому треба добитися в судовому порядку знесення цього покручу. І це обов'язок нас, активістів Вінницького Майдану. Хто за? Хто за таку пропозицію? Чому ми так виступаємо? Не тому, що ми не поважаємо Героїв Небесних Сотні, а тому, що цей пам'ятник недостойний пам'яті їхньої. Нашпилили душі наших героїв на якісь штирі, попробували Україну ними. Думає та людина, якої, ну, знаєте, хвора уява художника може натворити все, що завгодно. Скажи, що нас альтернатива є. Так. От тому нам треба цього добиватися. Так, да, завтра прийдемо на пікет до обласної ради, скажемо ще, що ми про них думаємо. Треба прийти до обласних керівників і сказати, хай подають відставку. Вони програли судовий позов, визнано, що вони вчинили злочин. Нехай йдуть відставку. Педос першим, далі йде Синявський, який тільки що став керівником і не забезпечив порядок. Є Соколовик, прокурор, є Моргунов, який виконує всі вказівки Гройсмана. Який він керівник Вінниці, який він вінницький міський голова, якщо він боїться тіні Гройсмана? Він робить все, що йому сказали з Києва. В обхід конкурсу встановили це. Правда? Правда. Як вони ламали через коліно батьків Героїв Небесної Сотні. Ті приїхали, вони їх підсовують в готелі. Я був при цьому. Підсовують лист погодження замість листа реєстрації. Тобто ти приїхав і вже підписуєшся, що ти за цю гілку, за цю покруч. Хіба так можна робити? Про це, до речі, це підтверджує сім'я батьки героя Капідоса. Вона в інтернеті вивісила ці дані. І ми свідки цього. Басенко зняла тоді цю бумажку. Далі. На Майдані Героїв Небесної Сотні був, є і буде об'єкт незавершеного будівництва, спорушення пам'ятника Шевченка. За народні кошти, за бюджет Вінниці було зроблено реконструкцію, було зроблено підніжок на Шевченка, і одна людина, Гройсман, сказала ні. Не можна змінювати цільове призначення об'єктів незавершеного будівництва. Це знову ж таки порушення, грубе порушення чинного законодавства. І от в зв'язку з цими всіми подіями нам треба цей другий фронт відкривати на повну потугу, закликати своїх знайомих, родичів, всіх, хто нехай виходять на площі, хай завтра приходять до Вінницької обласної ради і будемо розбиратися з цією мафіозною структурою. Слава Україні! Дякую, Михайло Попович. Дорогі друзі, до нас в Вінницю приходять наші побратими з різних міст. От сьогодні я маю честь представити з Калинівки Кіндрата Кореня. Я правильно не перепутав? Прошу, волонтера, прошу. Кіндрат Корінь. Слава Україні! Героям слава! Побратими, коли душа і плаче серце, коли переглядаєш стріми київських новин, героїв України, кращих синів наших захисників, підгодовані пси олігархічного режиму, підло били кийками, заковували поранених в кайдани,
і примушу вони ставати на коліна. Ті, хто ховався в тилу, на кістках, які їм кидали олігархи, сьогодні сміють піднімати руку на справжніх наших героїв, справжніх синів України, які захищають рідну землю від московської навали. Але від цього серце не плаче, від цього стискаються кулаки, тому що ми дамо гідну відповідь всім псам режиму і їх замовникам. Плаче серце від іншого. Плаче тому, що Україна чекає, чекає на дивані, поки прийдуть за нею, або надіється відсидітися тихенько, поки пройдуть лихі роки. Не прийдуть, не пройдуть. Прийдуть за вами, прийдуть за кожним. І кого це горе не торкнулося, воно торкнеться. Тому що банда межі не знає. Ми це вже бачили. Коли Янукович на Майдані бив людей, вони були в формі. Вони були розпізнавані. Вчора на Майдані Свободи, в центрі Києва, люди без будь-яких опізнавальних знаків, в спеціальних формах катували бійців Свободи. Більшої ганьби не може знати сьогоднішня постмайданна Україна, яка 4 роки бореться проти московської навали і не спроможна піднятися проти хапух олігархів та їх хлоїв, які окупували владу в Україні, оплили своїми тенетами всі вестви нашого життя. Одних купили, других залякали, третіх відправили на той світ. Спав Древній Київ. Спав Древній Славутич, у кригу закутий, останніми примхами злої зими. Дрімав і не бачив, як беркет забутий кийками вбивав ветеранів війни. Своїх полонених ламали катюги, як ворог на сході їх не мордував. Злочинної влади догідливі слуги знущалися з тих, хто всіх нас захищав. Знов кров на снігу, на колінах солдати. Твої, Україно, найкращі сини, героїв Харан наказав покарати бездушним, вгодованим псам сатани. Коли патріоти вмирали в окопах, без їжі, без зброї спиняли орду, ганебні вожді жирували в Європах, ховали в офшорах валюту тверду, щодня грабували нужденну країну, їй відверто плювали, на правий закон бійців одягали гнилу одежину. Зате для ментів не було заборон. Утратила міру злодійська еліта. Пани-олігархи і їх хулії, п'є кров із народу, зажерлива свита. Їм все, а нам злидні, тюрма й нагаї. Чи довго ще будемо жити в омані, в тенетах байдужості, страху і брехні, повчати усіх, не встаючи з диванів, чекати на манну небесну в лайні. Вставай, Україна! Слава нації! Слава! Україна! Володимире! Дякую. Дякую. Кіндрат Корінь, Калинівка. Ви знаєте, мені згадується, коли я почув ім'я Кіндрат, згадується Кондратюк, співак був такий. Підпільник Кіндрат в надійному місці сховав автомат. Тепер підпільник Кіндрат з надійного місця достав автомат, я так думаю. От таке буде. Нас чекає така річ. Дорогі друзі, Олечка, хочеш сказати кілька слів? Так. Дорогі друзі, я запрошую до мікрофона Ольгу Маліновську. І ви знаєте, дорогі друзі, ми працюємо з вами вже другу годину. Може трошки будемо припиняти, залишимо на завтра трошки слів. Я тут написав теж, і я не буду виступати там, де наговорився. Отже, Ольга Маліновська. Доброго дня.
Я дуже давно не виходила до мікрофона Майдану. Але всі ви мене добре пам'ятаєте, тому що минулий Майдан, я разом з Таїсою, ще з декількома людьми були там постійно. А не виходила я по простій причині. Я надіялась на те надіялась, що в нашій країні щось зміниться. Я прийшла в громадську роботу. Я стала займатися якимись речами, які допомагали обговорювати питання на круглих столах. Ми писали звернення, листи, організували ЗМІ, власну інфо. Ми старались донести людям правду. Але коли я вчора побачила на колінах бійців АТО, над якими знущалися поліцейські, а можливо, то зовсім не поліцейські, тому що ми знаємо практику, що переодягають тітушок простих, без шевронів випускають, дають їм добро на все. Я зрозуміла одне, що Майдан той не закінчився, тому що ми стояли тоді зовсім за інше. Ми хотіли, щоб наша держава процвітала. Ми хотіли, щоб в нашій державі запрацював закон. Ми хотіли, щоб наші діти нормально вчились в школах, а не експерименти над ними проводили з реформами. Ми хотіли нормально обслуговуватись в лікарнях, а не влаштовувати нам геноцид, коли нам говорять, що до нас на велосипедах можна, може, будуть добиратися волонтери, а може й ні, щоб дати нам допомогу. Коли нам тепер не зрозуміло, як розподіляються бюджетні гроші. Коли Вінницька міська рада керує Вінницькою обласною радою. Ми не за це стояли. Ми стояли зовсім за інше. І хто був тоді на Майдані, ви пам'ятаєте добре, як з ганьбою ми вигнали тоді Гройсмана. Ми всі добре це пам'ятаємо. Але він раптом став дуже великою людиною. Тепер він керує нашою країною. Так от що я хочу сказати, люди дали вам всім шанс, і Порошенку, якого прив'язують до Вінниці, хоча він стосунку не має ніякого до Вінниці, крім того, що тут тримає землі, гробить її гербіцидами, щоб тут побільше заробити. І Гройсман, так, він тут навчався, він тут жив, тут живуть його діти, родичі, але вони не справилися з тим, що довірили їм люди. Що ми бачимо сьогодні? Грабунок бюджетних коштів, грабунок коштів, які нам надсилають з ЄС, з Америки, вони кудись просто діваються. Це ми потім, ми будемо віддавати ці кошти, наші діти будуть віддавати. Це нам будуть прикручувати газ і виключати в школах тепло, тому що хтось не домовився з Росією. А перед цим дуже запевняв, що ми не купуємо російський газ. Я особисто вважаю, що ми не хочемо так більше жити. Вони повинні піти. Порошенко як гарант Конституції, він не зміг гарантувати цю Конституцію кожному із нас. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман, який не зміг провести реформи, тому що ті реформи, які відбулися, всього лише фікція. Це просто замилювання очей нам, Європі і всьому світу. Їхати і брехати, що в нас все в порядку. Люди добрі, це просто брехня. Ганьба! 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 Повинен піти в відставку Аваков, тому що він допустив криваве побоїще. Він знущався над тими людьми, хто першими поїхали на фронт. Хто не дав пройти сюди, на Україну, ворогу російському, і захватити наші землі. Вчора вони їх ставили на коліна, тому Аваков має піти, тому що допускати цього під стінами Верховної Ради. Це наша Верховна Рада, а не їхня. Там мають бути народні депутати, а не кожен, хто собі що придумав, там робить. Ми повинні забрати їх звідти і поставити там нормальних людей. Повинен бути Луценко, тому що прокуратура не працює. Затримують на хабарях тільки ті, хто заважає їм грабувати, хто не ділиться. Вони повинні просто взяти і піти, залишити нас в спокої, тому що українці можуть дати раду собі, тому що українці можуть бути господарями на своїй землі. І не потрібно нас бити і принижувати, це вогненебезпечно, і ми всі це добре розуміємо.
і російський ворог це добре розуміє. І в мене складається враження, що нас спеціально до цього підводять. Щоб пролилась кров, тому що вони сядуть в літаки і полетять, а ми будемо тут. Тож я закликаю всіх об'єднуватися і зрозуміти, що це всього лиш політична гра. І всі, хто нам заважає, цих 4 чоловіка я вам назвала. І не між собою ми маємо битися. Не люди з поліцейськими, не люди з СБУшниками, не люди з людьми. Це мають 4 чоловіка встати і піти з нашої держави. У мене все. Дякую, Ольга Маліновська, журналістка, власне інфо. Дякую. Залишаються ще чесні, порядні, сміливі, мужні засоби масової інформації, і власне інфо якраз таким і є на теренах Вінниччини і України. Дорогі друзі, ми зараз вже завершимо з вами роботу, але я мав ще вас повідомити, дати таку інформацію. На цьому тижні відбувся суд мій проти мера Вінниці Моргунова. Але там сталося так, що оскільки цей суддя комар того суду, що там коло тюрми знаходиться, не забезпечив позов, тобто дозволив, щоб зняли погруддя Шевченка і перший, і другий раз. Він повинний тому. Ми з Валерієм Палієм, правозахисником і моїм адвокатом, значить, виразили йому недовіру на тому суді. Це позавчора. Це перше. Друге. Ну, звичайно, що не може судити, немає, якщо немає довіри до такої людини, не може він чинити правосуддя. Де ж там правосуддя? Його там просто немає. Друге. Вчора відбувся суд Козяка Валерія. Говорили, так? Говорили, дякую. Ну це приємне те, що можна говорити і повторити. І я ось прошу нашу... Міша, зараз подаруємо. Я в ноги так. Оголошення, так? Прошу. Просто хочу зачитати, що пишуть в інтернеті про цю ситуацію. Айда Порошенко, айда сукін син, справиться, зміг, Депальцеву і Ловайць, всіх патріотів під танки, всіх добробатів під гради. Народ загнав в нищету, в боргову яму, середній малий бізнес вбив, охорону здоров'я похоронив, освіту похоронив. Да. Освіту понизив до рівня дебілів, вишив загнав куток, дипломи в шкаф, людей в Польщу, ай молодця, тарифи вище криші, зашибіть. Інвалідів і старіхів зразу в могилу, хулі паласністі, промишленість згубив на металолом, сільське господарство вирізав зародиші. Це ж треба так вмудритися. Ніхто не міг, а Петя посварив Україну навіть з тими, з ким не хотів. Ну чим не герой? Чим не герой України? Горіти тобі в пеклі на тому світі, Петя. Ворог України, ворог! Ви знаєте, дорогі друзі, пригадайте, будь ласка, коли в Донецьку, в Луганську почалися оті дії по відчуженню території України, що робили оті негідники, сепари з патріотами України? Били, принижували, ставили на коліна. Скажіть, будь ласка, оці замашки, оцих уродів, це не ті замашки тої беркотні, а? І тих сепарів. А тих, хто ними керує, хто їх спрямовує, цих негідників? Хто? Порошенко? Аваков? Дорогі друзі, дві речі. Зараз оголошення, Таня. У нас є іменинник тут на Майдані. Дуже цікава людина. Я прошу Тетяну оголосити його. Прошу. Доброго дня. Нашому Андрюші, показую його. Маріо. Людина, який на війні док. Він медик. Айдарович пройшов Майдан, навіть був рядом з Шимком. Так що за честь маємо, що він зараз з нами, який приїхав просто підлікуватися, а він журналіст і медик. Честь йому і хвала, що в нас є така дитина. Ми повинні дякувати, що він залишив все, а приїхав до нас, щоб ми боронили Шевченка. Нас били, ламали, але ми не здались. Тому, будь ласка, нашому Андрюші, з повагою і шаною,
всі твої друзі і побратими Вінницького Майдану, Тарас Григорович Шевченко. Це мається на увазі, що боронили Шевченка разом з нашим Андрюшею 4.03.18 року місто Вінниця. Андрюша, особисто від мене, як матері, бабушки, низький тобі уклін, зая, родненький, щоб ти нам завжди був таким чемним, привітливим і таким патріотом, дійсно, нашої України. Дякуємо тобі, що ти в нас такий. Будь здоров, Андрюша. Будь здоровий і крепкий. Дякуємо тобі. Дякуємо. Вітаємо! Маріо! Вітаємо! Афанасій, друже! Вітаємо! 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 Афанасій, друже, тобі. О, то ми завтра, Віталій, Андрій, завтра підемо в кафе. Хорошо.